із започатківців, один із організаторів самого фестивалю акустичного «Весільний слой». Зараз, нагадую, це вже четвертий, і він розширився на, планувався на 4 города, вийшло на 3. Полтава, Запорожжя, Харків! Костянтин Захарченко, фронтмен, автор більшості пісень групи «Ктулху». Костя Захарченко. Всім привіт. Група групи, ну, є пісні, які не потрапляють в формат якби, групи, і, а їх хочеться грати. Що там гітара нормально взяли, так? Да? Мені наче тихо, а можна трошки сюди гітари додати? О, хорошо, так, да, все, поїхали.